15 листопада відбулося 10-те пленарне засідання Холмівської сільської ради. На сесію було винесено 41 питання порядку денного, серед яких бюджетні, зокрема і ті, що стосувалися земельних ділянок. Засідання сільської ради, де було порядку денного 41 питання, одне питання було знято депутатами. По інших питаннях були розногласи, тому була позиція деяких депутатів, щоб були вони почуті в сільській раді, тому що є такий ряд питань, які просто депутати не знають, а виходить так, як перед фактом ставиться. Найобговорюванішим виявилося питання землі. У депутатів виникли розбіжності, адже не всі пункти виявились зрозумілими. Так, це найболюче питання у сільській місцевості, земельне питання. Ну, опять же, всі депутати мають розібратися і бути почуті по комісіях і знати, про що вони голосують і не голосують. Затвердження документації землеустрою потребує 2/3 від загального складу. Тому обранці голосували поіменно. Більшість земельних питань прийняті не були. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Кузніцовій Марії Юрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку село Концево Івана Туряниці 58. Прошу голосувати, хто за дане рішення? 18 чоловік, значить, не земельні не проходять. Так що давай. Не проходить. Також на засіданні обговорили втілення у життя проекту виконавчого комітету. Монтаж, обмежуючи дистанційовник, обмежуючи рух. Це шлагбауми, плина, блоки і лежачі поліцейські. Хотів би попросити депутатський корпус забезпечити виконання цього рішення, бо наразі воно не виконується. І тим самим воно компрометує виконавчий орган як гілку виконавчої влади, тому що що є рішення, що нема, або звільнення так. В принципі, це моє звернення зараз, якщо можна, відреагуйте. Та не то, що можна, потрібно розвести всім порядок. На наступну сесію вирішили внести питання стосовно змін до програми «Турбота», а саме виділення на лікування жителю громади 100 000 гривень.